В умовах активного впровадження децентралізації важко переоцінити значення місцевого самоврядування, адже саме органам місцевої влади передаються основні повноваження для функціонування міст, містечок та сіл. Відзначили День місцевого самоврядування і в місті Хуст. Так, основні урочистості пройшли у місцевій школі-комплексі. Без органів місцевого самоврядування не може жити жодне село, жодна громада, жодне селище, район чи область. На всіх рівнях є депутати, представники, обрані від людей. Це депутати обласної ради, це депутати районної, міської, сільської, селищної ради. І це громада, як показує практика європейська, підводить нас зараз до того, що ми повинні йти на об'єднання громад, тобто ми повинні утворювати ОТГ і вирішувати ті соціально-економічні питання, які стоять перед нами. Закарпаття, місто Хуст також не обійшла ця ситуація. Зараз ідуть жваві дискусії по приєднанню, утворенню нових ОТГ на базі міста Хуста і Хустського району. Це процес буде непростий, він буде досить складний. Я хотів би, користуючись нагодою, щиро привітати з Днем місцевого самоврядування всіх своїх колег. Хочу подякувати всім депутатам, без винятків, не дивлячись на їхні політичні уподобання. Не забули цього дня і про нагороди. Грамоти та дипломи отримали представники депутатського активу. Григорика Олександра Васильовича, депутата Хустської міської ради. Оскільки святкування місцевого самоврядування збігається із відзначенням Дня Збройних Сил України, під час урочистостей згадали і захисників нашої країни. Щиро приєднуюся до тих привітань. Я всіх вітаю з Днем Збройних Сил України. Щиро бажаю добра, здоров'я, удачі. І щоб ми святкували і захищали наші кордони тільки при мирному небі. Насичена на талановиті виступи була і концертна програма.